Кого найдовші вуса та бороди, з'ясовували у Німеччині. Там пройшов чемпіонат вусанів та бороданів. Щорічно у маленьке село під Штутгартом з'їжджаються кращі з кращих. Цьогоріч позмагатися в дизайні рослинності на обличчі приїхали більше 300 чоловіків із 20 країн світу. Володарі видатних борід і вусів змагалися у 18 категоріях. Серед них англійські вуса, імперські вуса, еспаньолка, вуса в стилі Далі. На те, щоб зробити гідну укладку, у деяких учасників пішло понад 5 годин.